Наступного року Німеччина продовжить військову та економічну підтримку України. Ми будемо всячески протидіяти цьому, і я прошу, щоб ви теж розглянули цей питання у себе. У Берліні 10-12 червня наступного року відбудеться конференція із відновлення України, метою якої буде зміцнення зв'язку між реконструкцією, реформами та процесом вступу України до Європейського Союзу. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ ФРН. Там вказується, що з початку повномасштабної війни, розв'язаної Росією, Берлін виділив Україні близько 28 мільярдів євро на двосторонню підтримку. Також вказується, що Німеччина підтримує Україну, постачаючи їй оснащення та зброю, як із складів Бундесверу, так і постачанням з боку промисловості, що фінансується з коштів ініціативи Федерального уряду Німеччини із підвищення дієздатності. На жаль, це не нове для нас, що ворог б'є по мирним людям. У нас в основному спрямовані удари на військову інфраструктуру, ну так як нещодавно був десантний корабель знищений. Вони, очевидно, і це точно вже можна констатувати, ведуть тотальну війну. Тотальна війна – це не ніяка спецоперація, це якраз намагання знищити людей або створити ситуацію, щоб суспільство припинило спротив. Щоб саме зсередини країни супротивника збурити ситуацію внутрішню. І це, в принципі, засіб, який вони застосовували раніше, а зараз, я думаю, він буде системним. Тобто основні тепер наміри, і ми бачимо це, навіть по тому, як вони застосовують ті ж самі ППЛА, ударні іранські, оці російські ударні безпілотники, вони навіть їх ведуть по районах, які знаходяться над житловим сектором. Тобто наші збивають, і ці рештки падають не тому, що вони б могли падати в лісі, могли падати де завгодно, але вони так їх ведуть, що вони залітають саме по житловим масивах, по приватному сектору. Це свідомо. А вони можуть іми керувати. Да? Вони закладають такі маршрути, щоб була збурення суспільства. Тому очевидно, що вони будуть застосовувати цю тактику далі. У них, в принципі, є чим. І відповідь на це може бути тільки, з моєї точки зору, ну, я вважаю, що не тільки дальні БПЛА, які у нас нарешті почали виробляти, в ну, недостатній кількості, але вже в такій досить промисловій кількості, це не тільки тактичні, це і там більше 750 кілометрів, але нам потрібні для того, щоб збалансувати з Росією відстань, по дистанції, по дальності і по ступеню ураження, нам потрібні ракети, ну, добре, не такі, як у них там на кілька тисяч кілометрів, а хоча б від тисячі до півтори тисячі. Крилаті і балістичні. Звісно, потрібні 500-кілометрові, які можуть діяти з боєзарядом там 350-500 кілограм, але і такі от дальні. І, в принципі, можливості технічні України на це є. Це по-перше. По-друге, є можливості юридичні, правові, тому що договір РСМД про ракети середньої і малої дальності, він з нього вийшли Росія і США нещодавно, ну, кілька років назад. І ми, в принципі, не маємо жодних зобов'язань, ми можемо робити такі ракети з звичайною боєголовкою, тому що договір про нерозповсюдження ядерної зброї діє, і у нас немає ядерної зброї. Ну, тобто, звичайна боєголовка в достатній кількості ракет, які достають Москву і Санкт-Петербург, навіть без застосування, уже буде сигналом дуже серйозним, що таке от те, що вони витворяють, як гопники, очевидно, безконтрольні, то це вже не спрацює. Тобто вони хочуть навіяти страх, показати, а тепер Захід. Що показує Путін Заходу? Для мене це свідчення того, що у Росії ресурси не безмежні. Вони накопичували ці удари довго, ви ж пам'ятаєте, кілька місяців. Били дуже точково по лінії оборони другого ешелону, третьому ешелону. Ну і, на жаль, по містах Херсону, Харкова, які близько Одеса чи Запоріжжя, які близько до лінії фронту. Так от зараз вони будуть продовжувати це з метою примусити до миру, ну, умовно так скажемо. Тобто до капітуляції України. І вони посилають сигнал на Захід, коли є така певна пауза в, знаєте, ми ж знаємо,
в Європі там рішення, тільки на січень готується про фінансові підтримки. І в США ще немає остаточного рішення. Так от вони хочуть, Путін хоче, щоб примусити весь Захід, щоб він натиснув на Україну, зупинитись на тому, на що вони досягли. А зараз, я думаю, що вони досягли, на піку, мені здається, загарбання територій, виходу на ці лінії. Можливо, там ще якісь епізодичні будуть просування, але такого, як це було на початку 22-го року, не буде. Тому це сигнал на Захід, очевидно, і як сприйняться все світове співтовариство, побачимо. Перші сигнали, ви сказали, посли відреагували, в тому числі Бріджит Брін, посол США в Україні, зразу ж з закликом більше систем ППО, більше підтримки. Ну і друге, Нью-Йорк Таймс, я вже бачив, також говорить про те, що саме час зараз Україні допомогти. І третє, саме головне, в Польщу, може, поговоримо про це, але якщо це все буде прилітати кудись далі, і ми не будемо зупиняти, у нас не буде достатньо засобів ППО, всього, то з цим будуть стикатися вже країни НАТО. От і все. І тому вони зараз, я думаю, що це, скоріше всього, буде мати зворотній ефект, ніж Путін розраховував. Це буде аргумент додатковий про максимально зараз концентрацію ресурсів і підтримку України. Я сподіваюся, що так воно буде. І системи ППО, і швидке надходження платформ F-16, які можуть так само боротися з тими самими ракетами. Це також їх одна. Тим більше, нещодавно якраз була інформація про те, що вже ми маємо 6 пілотів, які пройшли відповідне навчання, і інші проходять навчання. Це вже теж не причина не давати. Ні, так? Не причина, і я скажу, хочу наголосити, жодної ескалації, про жодну ескалацію, якщо у нас, дай Бог, будуть ракети, які досягають Москви, про жодну ескалацію вже не повинно йтись. Це не аргумент. Коли Росія використовує стратегічну авіацію, яка тільки під час великої ядерних воєн могла використовуватись, коли Росія використовує крилаті ракети, все що завгодно, калібри, ми маємо повне право, згідно всім міжнародним правилам, надати зворотнього удару по Москві. Підніметься ескалацію до ядерного вибуху в світі? Ні. Я от і кажу, категорично ні. Вам аналітики скажуть серйозні, цього не буде. Зупиниться російські дії в наш бік? Зупинить. Чорноморський флот. От жодного не прилетіло калібру. Да? Ці ракети крилаті, які запускаються з кораблів. Чому? Бо знищені кораблі. Бо вони по кутках поховалися. Бо знищені кораблі. Так само мають бути знищені бази на території, звідки вони запускаються. І це життя наших людей. Нам можуть 50 разів говорити про ескалацію. Вибачте, Росія все зробила для цієї ескалації. Вони б'ють по цивільних. Тому ракети 1000 і більше кілометрів – це найбільш важливе поруч з БПЛА, системами РЕБ, системами радіолокаційними. Все це зараз, в 2024 році, дуже сподіваюся, що Україна буде в руках для того, щоб вирішувати питання з Росією, яка знахабніла, яка втратила взагалі повний контроль, і вони поставили все, я бачу, на 2024 рік. У них нема відповіді, що робити в 25-му. У них все сконцентровано до виборів в США, до виборів там в Європарламенту. От вони 24-й рік Путін вибрав як концентрація всіх ресурсів. І ми маємо відповісти так само концентрацію максимальної зовнішньої допомоги і всіх наших ресурсів.